на 777 пригоди всім. Слава Україні та всім, хто боронить українські землі від окупантів. І дякую, що залишаєтеся з 24-м каналом. Наступні дві години у прямому ефірі з вами буду я, Інна Набок. І нагадую, на календарі вже 26 квітня, а на годиннику маємо 13:20. Тож саме час для оперативних та актуальних новин. Тож з них і розпочну. Україна змогла повернути тіла 140 полеглих військових. Про це повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Зокрема, вдалося репатріювати 112 тіл оборонців, що воювали на Донецькому напрямку. 20 полеглих воїнів, які перебували на Луганському напрямку. 5 тіл оборонців із Сумського напрямку. Ще 2 полеглих воїнів із Запорізького, а 1 із Херсонського. Тепер Збройні сили України перевезуть репатрійовані тіла до визначених державних установ. Представники правоохоронних органів і судово-медичні експерти встановлять особи загиблих, а після ідентифікації тіла оборонців передадуть родинам для гідного поховання. Тож світла і вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну. І вчора, 25 квітня, набрала чинності постанова Кабінету міністрів про зміни в процедуру отримання паспортних документів для чоловіків віком від 18 до 60 років, які звертаються до філії державного підприємства «Документ за кордоном». Про це повідомляє прес-служба Держпідприємства. Зокрема, чоловіки віком від 18 до 60 років зможуть отримати паспортні документи виключно в органах Державної міграційної служби на території України. Пересилання документів до закордонних філій державного підприємства «Документ» не здійснюватиметься. Можливість доступна тільки для осіб, визначених у переліку правил перетинання державного кордону громадянами України за наявності відповідних підтверджуючих документів. Серед таких осіб – люди з інвалідністю, опікуни над особами з інвалідністю, батьки дітей з інвалідністю та особи, які потребують постійного догляду. Також супроводжуючі важкохворих дітей і особи зі складових сил оборони та безпеки. А також постраждалі внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України, які виїхали на лікування за кордон. Зокрема, видача паспортних документів громадянам, які подали заявки ще до 25 квітня, пройде у порядку, що діяв до набрання чинності постанови номер 443 після усунення технічних несправностей. В Офісі президента підтримали обмеження консульських послуг для чоловіків призовного віку. А от Михайло Подоляк в ефірі 24-го каналу заявив, що Україна має право використовувати будь-які механізми, зокрема і обмежувати надання консульських послуг для чоловіків призовного віку за кордоном, оскільки перебуває у стані війни і шукає способи збільшити свої шанси на виживання. А далі про те, що ДБР викрило військових, які допомагали втекти чоловікам, підозрюваним у розстрілі поліцейського на Вінниччині. Один з військових передав авто для втечі за кордон, а інший поїхав забрати закордонні паспорти та телефон, які передав нападникам. Про це заявили в ДБР. Незважаючи на те, що загалу вже було відомо, що батько та син розшукуються за вбивство правоохоронця, фігуранти відгукнулись та вирішили допомогти. Зокрема, один з них передав авто для втечі за кордон, а інший поїхав забрати закордонні паспорти та мобільний телефон, які надалі передав нападникам. Слідчі також розповіли, що одного військового, який сприяв втечі підозрюваних та самовільно залишив військову частину, затримали ще 24 квітня 2024 року. Військовослужбовцю повідомили про підозру за заздалегідь необіцяне приховування тяжкого чи особливо тяжкого злочину, тобто за частиною 1 статті 396 Кримінального кодексу України. Нагадаю, за цією статтею, якщо провину доведуть, то бійцю може загрожувати арешт до 3 місяців або навіть обмеженням волі до 3 років або позбавленням волі на той самий строк. Іншому ж військовому, який самовільно залишив військову частину, повідомили про підозру за самовільне залишення військової частини або місця служби військовослужбовцем, а також нез'явлення його вчасно на службу без поважних причин, а також вчинені в бойовій обстановці, а так само ті самі дії тривалістю понад 3 доби, вчинені в умовах воєнного стану. Тобто за частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України. І згідно з цією статтею, військовому загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років.
Тим часом за міністра агрополітики Сольського внесли заставу понад 75 мільйонів гривень. Нагадаю, Вищий антикорупційний суд України обрав запобіжний захід міністрові агрополітики Миколі Сольському, якого підозрюють у заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень та ще також спробі заволодіння землею на 190 мільйонів гривень. Міністра на 2 місяці відправили під варту з альтернативою застави. Суд задовольнив клопотання прокурорів і обрав Сольському запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 24 червня з можливістю внесення застави. І ось сьогодні Микола Сольський вийшов зі слідчого ізолятора, оскільки за нього таки внесли 75 мільйонів 800 тисяч гривень застави, визначені як альтернативний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Після внесення застави на Сольського поклали низку обов'язків. Зокрема, прибувати за кожною вимогою, не відлучатися з Києва без дозволу, а також повідомляти про зміну проживання та роботи, утримуватися від спілкування зі свідками та іншими підозрюваними і здати на зберігання закордонні паспорти, ну і, звісно, носити електронний браслет. І, як повідомили у САП, крім чинного міністра, прокурори САП та детективи НАБУ повідомили про підозру ще 12 учасникам цієї злочинної схеми. Ну і далі про те, що нарешті Сполучені Штати готуються оголосити про один з найбільших пакетів військової допомоги у вигляді контрактів на виробництво озброєння. Зокрема, ракет до ОЗРК «Петріот» і «Насамс» для України. Про це стало відомо виданню «Політико». Вартість цього пакета становитиме близько 6 мільярдів доларів. Він надаватиметься за програмою USAID, тобто ініціатива сприяння безпеці України, і в межах якої уряд Сполучених Штатів Америки замовляє нову зброю у виробників. За даними американського видання, про надання цієї допомоги офіційно оголосять сьогодні, 26 квітня, під час засідання у форматі «Рамштайн». А профінансують пакет з нещодавно ухваленого закону про допомогу Україні від Сполучених Штатів. Тим часом Україна передала Катару список із іменами понад 500 українських дітей, яких незаконно вивезли окупанти. Цей список вже у російської сторони. І про це повідомив Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець за підсумками дводенних перемовин у Катарі. Лубінець наголосив, що перемовини щодо повернення українських дітей ведуться за посередництва Катару. Прямих переговорів України з Росією не було. А коментуючи результати перемовин у Катарі, Лубінець відзначив, що окрім передачі списку, наразі очікується повернення групи українських дітей додому. Також обговорила питання повернення так званих статусних дітей. Це дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Давайте послухаємо. Ми наголосили, що юридично між біологічними батьками і офіційними всиновлювачами чи піклувальниками немає різниці. Тому РФ зобов'язана повертати дітей незалежно від їхнього статусу. За словами омбудсмена, Катар погодився прийняти перший список дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, і пропрацювати питання щодо їхнього повернення в Україну. Лубінець відзначив, що таких дітей може бути понад 3600. Крім того, Лубінець повідомив, що Катар погодився і брати участь у перемовинах з Російською Федерацією щодо повернення цивільних громадян, які були незаконно затримані Росією. Я ж нагадаю, станом на кінець січня 2024 року Україні вже вдалося повернути 518 дітей. Серед них 388 – це ті, кого Росія депортувала на свою територію незаконно. Тим часом Данія збільшила обсяг військової допомоги для України на близько 590 мільйонів євро. Про це повідомили в Міністерстві оборони Данії. Загальний обсяг коштів на військову підтримку для України становитиме 64 мільярди 800 мільйонів данських крон на період з 2023 по 2028 роки. І ось що про це сказав міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен. Данія була однією з найактивніших країн-донорів від початку війни. Ми повинні продовжувати це робити, тому я радий, що переважна більшість партій у данському парламенті підтримує збільшення фонду військової підтримки України на додаткові 4,4 мільярди данських крон у 2024 році. Дуже важливо показати українцям, що ми підтримуємо їх у нинішній серйозній ситуації.
Сторони угоди відзначають, що більша частина вже виділених коштів на військову підтримку на 2024 рік була використана. Данські урядовці погоджуються, що існує потреба і у подальшій військовій підтримці України у цьому році. Тож метою військової підтримки, як і раніше, буде надання безпосередньої військової допомоги Україні у вигляді озброєння, військового обладнання та тренувальних заходів. Данська допомога включає також закупівлю обладнання та озброєння у данських та іноземних оборонних компаній для передачі Україні. Фінансові пожертви та співпрацю з іншими країнами з метою підтримки України. А от Естонія доправила до України два патрульні катери у співпраці також з Данією. Про це сьогодні повідомило Міністерство оборони Естонії у своїх соцмережах. Катери надані як міжнародна військова допомога. І вони мають допомогти Україні забезпечити захист морських шляхів та внутрішніх вод. А у дописі оборонного відомства у соцмережі X про допомогу Україні також вже опублікували ось ці фото патрульного катера, який нині експлуатують МВС Естонії. Однак наразі немає інформації щодо типу катерів, які отримала Україна. Але варто додати, що прем'єр-міністерка країни Кая Калас заявила, що у наступні 4 роки Естонія планує надавати військову підтримку Україні розміром 0,25% від свого ВВП. Тим часом очолювана Латвією коаліція дронів вже нарешті зібрала майже 500 мільйонів євро на закупівлю безпілотників для України. Про це повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спруц. Він деталізував, що внесок 400 мільйонів євро зробила Данія та Нідерланди. Ще 70 мільйонів євро внесла Канада. 3 мільйони – Литва і близько 10 мільйонів внесла Латвія. Спруц додав, що це лише початок і наразі тривають перемовини з іншими країнами. Я ж нагадаю, ініціатором створення коаліції стала саме Латвія. Про ініціативу оголосили під час зустрічі її міністра оборони Андріса Спруца з міністром оборони України Рустемом Умєровим ще у грудні 2023 року. За словами латвійського міністра, ця ініціатива допоможе українським військовим у війні, де використання дронів стало важливим елементом бойових дій. Також країни-партнерки висловили підтримку та розуміння доцільності створення коаліції. Крім того, представники України запропонували партнерам таку форму коаліції дронів, яку назвали 50/30/20, де 50% того траншу – це закупівля українських виробників. Ще 30% Україна готова отримувати у вигляді дронів від виробників країн-партнерок. І 20% залишок зі 100 – це гроші на спільні підприємства. За цим же планом в Україні повинні з'являтися і спільні заводи. І ще трохи про допомогу Україні або її відсутність, бо ці повідомлення, вони от з'являються буквально щогодини. Так от щойно стало відомо, що Іспанія Україні невелику кількість ракет до зенітно-ракетних комплексів «Петріот» таки надасть. Але Іспанія виключила поставку зенітних установок. Втім, таки передасть Києву снаряди, кожен вартістю більше мільйона євро. Втім, це буде дуже обмежена кількість ракет, оскільки військовий резерв Іспанії становить близько 50 боєприпасів. Також ми знаємо, що раніше повідомлялося, що Євросоюз і НАТО тиснуть на Іспанію та Грецію, вимагаючи надати Україні більше систем протиповітряної оборони. Щоправда, і прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс виключив можливість поставити Україні системи протиповітряної оборони. Про це він сказав в інтерв'ю телеканалу Sky TV, яке наводить Reuters. І, за словами Міцотакіса, Греція не передаватиме Україні ані комплекси «Петріот», ані радянські С-300. Давайте послухаємо. Греція не збирається відправляти С-300 або «Петріот» в Україну. Нас запитали, і ми пояснили, чому ми не можемо цього зробити. Він також наголосив, що ці системи є начебто критично важливими для потенціалу стримування їхнього. Мовляв, оборона є дуже чутливим зараз питанням для Греції з огляду на напруженість у відносинах з Туреччиною. Ось так от. Ну і це всі оперативні новини на цю мить, але залишайтеся з 24-м каналом, адже попереду у нас ще багато важливої інформації і, звісно, про ось всі ці гучні заяви сьогоднішнього дня та й про важливі події, які відбуваються зараз як в Україні, та й в світі. Ми будемо говорити далі упродовж цієї інформаційної години вже з політологом. Це Олег Саакаян, який долучається до прямого ефіру. Пане Олеже, слава Україні!
Вітаю, радий бачити. Дякую навзаєм. Принагідно дякую вам, що завжди знаходите час у розпал робочого дня долучитися до ефіру, поговорити про важливе, бо знаю я, що почуємо від вас багато якісної аналітики, яка зараз дуже нам усім потрібна. Я от одразу розпочну з того, що останніми днями дійсно ми бачимо багато повідомлень про допомогу Україні. І мова тут йде не тільки про ухвалений та підписаний Байденом законопроєкт у Сполучених Штатах Америки, але й про допомогу від країн ЄС. І от буквально кілька днів тому ми говорили про те в ефірах, що от начебто ЄС і НАТО зараз вмовляють Іспанію та Грецію передати нам систему протиповітряної оборони. Начебто казали, дотиснуть. А от сьогодні вже маємо такі заяви. Іспанія не готова нам передати, Греція не готова нам передати. Як думаєте, чому? Є свої причини, як у Іспанії, так і у Греції. У випадку Іспанії це дійсно дуже малий запас, який в них є, систем протиповітряної оборони. Хоча я думаю, що, власне, якщо говорити про зенітні установки, то там ще не все пропало з точки зору можливостей їх отримання в майбутньому. Хоча ті ж самі хавки, наприклад, Іспанія нам направила майже все, що в них було. Якщо говорити про Грецію, то тут ситуація більш об'єктивна, скажімо, тобто Греція дійсно має постійні провокації з боку Туреччини з зальотами літаків. Це відбувається ледь не раз на декілька тижнів, а інколи навіть декілька разів на тиждень. У них є спори територіальні з приводу островів, є довга історія протистояння, і, власне, Греція навіть найгірші роки, 2008-2010 роки економічної кризи, коли в Греції заборонялося знімати більше 200 євро на тиждень з банкоматів, коли пенсії урізали втричі зарплатні. Мається на увазі там з 1800 євро до 600 євро, наприклад, тим же самим ветераном армії грецької. І тим не менш, в цей час єдина стаття видатків, яка не різалася в бюджеті, це армійські видатки. Тому що армія в Греції займає найчільніше місце. Якщо зараз глядачі зайдуть і, наприклад, просто навіть в Вікіпедії подивляться кількість армійського спорядження в Греції, то вони зрозуміють, що Греція мілітаризована більше, ніж всі інші разом взяті країни Середземномор'я, мається на увазі на захід від неї, тому що поруч Туреччина, і різниця потенціалів колосальна. Тому система протиповітряної оборони для Греції – це елемент дуже чутливий для внутрішньополітичний. Передати якусь цих систем – це фактично розписатися в тому, що безпеку і оборону Греції від Туреччини поставлено під питання. Жоден прем'єр-міністр грецький на такий крок не піде. Я думаю, що вкид інформації в публічне поле про те, що відбувається така розмова і ледь не тиск на Грецію, власне, це поставило будь-який хрест на можливості передачі таких зенітних систем. Це було політичне вбивство для будь-якого грецького політика, а опозиція проросійська, перш за все, а там вона присутня дуже серйозно, в них є в руках декілька національних телеканалів, один з топових телеканалів в руках греко-російського олігарха і, власне, займає проросійську позицію. Але це було б використано для того, щоб скинути грецький уряд і, власне, запустити політичну кризу. І установки, чи то С-300, чи то Петріоти, могли би стати причиною політичної кризи. Наразі ми маємо в Греції абсолютну підтримку від політичних еліт і, перш за все, грецької влади. А ситуація в суспільстві, м'яко кажучи, навіть не 50 на 50. Я би сказав, що Російська Федерація десь 60 на 40 на сьогоднішній день переграє нас інформаційно в Греції. Тому для мене ця новина не є несподіванкою, хоча, звісно, до останнього моменту були сподівання, що, можливо, хоча б по якихось російських або радянських системах вдасться досягнути певного компромісу. Але як тільки це стало частиною публічних торгів і, власне, саме з формулюванням тиск з боку Сполучених Штатів, до цього моменту можна забути про ці установки на найближчий час, так точно. Дивіться, а коли ми говоримо про те, що якісь країни тиснуть, умовно кажучи, так як це пишуть ЗМІ, там, на Грецію щодо того, щоб вона передала систему протиповітряної оборони, чи не могло би бути так, що, приміром, спочатку от вони там тиснуть, кажуть, передавайте, але, наприклад, Вашингтон обіцяє Афінам такі собі, знаєте, гарантії безпеки проти цієї можливої турецької загрози, і тоді, можливо, б Афіни погодилися передати нам ці системи. Такий сценарій, він можливий? На найближчий час тепер вже ні. Він можливий за плином місяців. Зараз потрібно, щоб спала саме ця хвиля сприйняття цього як елемент тиску.
І тоді, можливо, за декілька місяців електоральна ситуація дозволить знову підійти до цього питання, але вже делікатніше з тим, що Сполучені Штати, наприклад, гарантують Греції постачання Петріотів такої-то кількості наступного року, через рік, замовлення, укладення або додаткові літаки, які будуть виконувати функції протиповітряної оборони. А Греція отут і зараз, там за декілька місяців, тижнів, наприклад, відвантажує радянські системи протиповітряної оборони. В такому випадку з такою модальністю це могло би пройти. Чому я й був, скажімо, налаштований, ну, не сказати оптимістично, але бачив можливість того, щоб такі системи були передані з Греції. Але як тільки це було переведено в площину тиску, не тиску, а не розмови стосовно безпеки грецьких островів, а саме елемент сугубо підтримки України без якихось гарантій для Греції, то з цього моменту ця ідея була вбита на корню на найближчий час. Угу. От, дякую за інформацію. Тепер, я думаю, всім, хто нас дивиться та слухає, буде зрозуміло, що це не просто Греція така погана, і Афіни не хочуть допомогти Україні, а дійсно у них зараз є і свої загрози безпекові, і вони дбають також і про свою країну. До речі, можу навести приклад, як була політизація допомоги Україні в Греції використана під час трагедії з потягом, який влізався, загорівся в Греції, загорівся, верніше, вибух був, і загинула велика кількість студентів, зокрема, і в цілому громадян, які їхали на ньому, що було безпрецедентним ще півроку тому, і сколихнуло всю Грецію, біля року тому. І знаєте, яка перша версія була вкинута російською пропагандою? Що це цей потяг просто зіткнувся або перевозив таємно для України снаряди, які постачала Греція. І в цьому провиною є те, що Греція допомагає Україні. І, власне, якби Греція допомагала Україні, цієї трагедії б не було. І це була ключова версія, наратив російської пропаганди, який широко розійшовся в Греції. І його цитували, зокрема, і авторитетні медіа, як одну із версій того, чому в Греції ніколи раніше таких трагедій не було за десятиліття. А отут, от різко вони співпали часть допомоги Україні. Греція постачає Україні ряд позицій, вже було декілька хвиль і ж бронемашини, і по снарядах, і по іншому озброєнню. А візит пана Міцотакіса в Одесу, коли він потрапив під обстріл, також, скажімо, ще більше згуртував еліти в тому, що потрібно допомагати Україні, але потрібно враховувати місцевий контекст і розуміти, що ніхто цього не буде робити за рахунок або власної безпеки, або власної політичної стабільності, даючи змогу Російській Федерації розхитати ситуацію і спонукати політичну кризу і без того нестабільні ситуації. Тому трішки ми з свого боку маємо менше емоцій давати, а краще розбиратися, знаходити час, момент і діяти зі скальпельною точністю. Чому акцентую увагу, що от саме таке формулювання про тиск, воно одразу додало декілька балів проросійській опозиції в Греції, дало їм можливість ефективно саботувати на найближчий час взагалі можливість передачі протиповітряного озброєння Україні. Угу. Отже, добре, тоді з Грецією розібралися. А як щодо Іспанії? Чому тоді у Мадриду зараз така риторика? Якщо я не помиляюся, то Іспанія начебто має 3 комплекси «Петріот» на своєму озброєнні, які в Німеччині придбала. І от просили, щоб хоча б один з таких комплексів передали Україні. Тепер, кажуть, не будуть передавати. Яка в них тоді загроза? Наразі, якщо говорити про Іспанію, то просто кількісно, якщо ми подивимося на ту ж Грецію, це десятки різних батарей систем протиповітряної оборони. Іспанія – це 3. Вони передали нам майже весь свій арсенал хавків якраз через те, що вони не могли надати Петріоти. А тепер, коли прийшли і кажуть, дайте Петріоти, вони кажуть, стоп, ми домовлялися про те, що ми віддаємо інші позиції, всі майже, які в нас це, є, що маємо. Власне, через те, що ми не можемо надати Петріот. А тепер ви пішли за Петріотом, віддамо ще одну, ви скажете потім, а віддавайте тепер ще одну, бо у вас залишилось аж цілих 2, а у вас немає війни. Потрібно розуміти, що через те, що російсько-українська війна затягнулася, і не було швидкої перемоги ні Росії, ні України, західні країни на тлі особливо вакууму безпеки, який створюється через непевність Сполучених Штатах, також переозброюються. І ми зараз входимо в точку, коли ми з ними вже почнемо конкурувати, зокрема, і за дефіцитні системи, такі як система протиповітряної оборони. Бо вони переглядають свої плани оборони, свої потреби. І там, де вважалося, що потрібно буквально там 3 установки, щоб накрити іспанські потреби, ключові стратегічні об'єкти, наприклад, аеродроми або великі міста, то вони зараз вже передивляються свої плани і розуміють, що для цього можуть бути потрібні додаткові системи. І, відповідно, їх плани на наступний рік через рік вже можуть бути більшими і потреби для цього.
Угу. Отже, в принципі, тоді тут знову ж таки, як ви кажете, треба просто не так емоційно на це все реагувати, тому що я дуже часто бачу навіть у соціальних мережах дописи про те, що ось ми просимо, спочатку обіцяли, потім не дають, знову нас там, умовно кажучи, підвели. Це, щоб не казати, кинули, так як пишуть деякі українці. Тут треба реально аналізувати всю цю ситуацію і розуміти, що відбувається зараз і в тих країнах, і реально, які в них є загрози також. Більше питань до самих Сполучених Штатів. От це моє наступне питання. Отут я хотіла також запитати у вас, тому що бачимо, що просять у інших, спонукають інших надавати системи протиповітряної оборони, а самі то поки що чомусь мовчать. Давайте про це поговоримо. Яка ситуація у них? Зі Сполученими Штатами зараз грає злий жарт, не жарт, але контекст для нас – виборчі свою роль. І те, що Сполучені Штати зараз в період виборів також хотілося б утриматися від такої дратівливої теми, як система протиповітряної оборони і надання Україні такого озброєння, тому що це може вплинути, скажімо, негативно на настрої. І, відповідно, вони стримуються, не хочуть давати Російській Федерації можливості порозхитувати ситуацію, давати опонентам слово про те, що от Штати допомагають, а Європа не допомагає. Вони весь час намагаються всі рішення забезпечувати колективністю і певною солідарністю інших держав з ними. Зокрема, і безпрецедентний пакет підтримки від Великобританії Україні паралельно з виділенням Байденом безпрецедентно по величині пакету в 1 мільярд можна пов'язати із цим. Британія також очікувала, поки Байден підпише цей указ, для того, щоб так само заявити в цей момент і таким чином вибити можливість сказати, що а де там Європа і чому інші країни не підтримують. І одразу ж дані і інші підписали, хоча зрозуміли, що могли це зробити, наприклад, за тиждень до того. Але це притримали для того, щоб Сполучені Штати не виглядали одними, і умовні трампісти не сказали, що дивіться, Штати допомагають, а Європа нічого не робить, як це любить казати Трамп. Тому по Петріотах це також для них зараз чутливе питання. Але якщо ми візьмемо об'єктивні цифри, то стане зрозумілим, що в Сполучених Штатах значно більший запас петріотів, які потенційно могли би бути надані в Україні. І якраз загроз в них в частині, наприклад, материкові Сполучених Штатів, зараз повітря якихось серйозних немає. І є можливість перекрити ці потреби іншими системами протиповітряної оборони, які, наприклад, не є критичними для питань перезбиття балістики. Також є низка об'єктів на території Європи, які прикриваються системами Петріот в більші, ніж необхідна кількості, з запасом, як кажучи. Деякі аеродроми, де стоять по декілька батарей систем Patriot, а, в принципі, якщо прибрати одну з них, то критичної загрози для авіаційної безпеки для цих баз не буде, тому що кількість, яка залишається, все одно є потенційно достатньою і співмірною до тих загроз, які існують. І отут, звісно, я би більше би робив упор на самі Сполучені Штати і на формування коаліції тиску на них стосовно передачі в Україні систем Петріот. Бо та ж Німеччина вже передала з 6 наявних систем нам 2 і 1 в дорозі, що називається. Та ж Іспанія всього має 3 штуки, а Сполучені Штати – це неспівмірно більше. І вже не говорячи про те, що вони виробляються там, і в них є можливість, наприклад, віддавати старші версії нам, а мати можливість в наступному році через рік пріоритетно отримати собі на заміщення нові системи. Але ж дивіться, ми також розуміємо, що коли зараз Сполучені Штати Америки виділяють Україні величезний пакет військової допомоги, звісно, вони враховували різні нюанси, вони розуміють, що нам потрібно на фронті, умовно кажучи, що зараз потрібно нашим військовим. І вони ж також прекрасно розуміють, що нам потрібно в тилу. Зокрема, на фоні того, що росіяни почали знову активно обстрілювати об'єкти критично важливої інфраструктури, повертаючись до терору і мирного населення в українських містах та селах, ну і взагалі всієї України, то мені здається, що це цілком логічно. Просто тут питання тоді стоїть в іншому, або знову ж таки це гроші, а ми знаємо, що війна – це в першу чергу гроші. Або ж знову ж таки тоді, чому так складається, якщо вони постійно говорять про те, що ми повинні подбати про те, щоб хоча б цивільне населення України було відносно в безпеці. Так дайте нам ці системи протиповітряної оборони, і ми будемо відносно в безпеці. Є декілька контурів відповідь на ваше питання. Перше – політичні вибори, те, про що вже казав, і фактор цього. Друге – це воєнно-стратегічне. Сполучені Штати
мають своє бачення того, що є перемога в російсько-українській війні. Вони неодноразово це озвучували. Росія не має перемогти, Україна має мати сильні позиції, щоб сісти за стіл перемоги з Росією, коли вважатиме це за потрібне. Говорити з позиції сильного. По-моєму, тут слово «поразка Росії» і «розгром», «воєнна поразка Росії» ніде не лунає. Ці слова можу почути від Лондону, від Парижу, від Балтійських країн, від інших держав, але не від Сполучених Штатів. Відповідно, завжди є елемент їх персонального планування, що є, на їх думку, на сьогоднішній день пріоритетними українськими потребами з точки зору забезпечення тих цілей, які є в Сполучених Штатах. І це не тільки про зраду чи ще про щось, це просто про те, що в нас дуже часто є неадекватно завищені очікування від світу, як він має реагувати на російсько-українську війну. Просто візьмемо 100 років останніх, не вдаючись в деталі, подивимося всі війни, і ми побачимо, що в жодній з них світ не реагував так, як ми хотіли би, щоб зараз реагували по відношенню до України. Якщо цього не було, то чому воно має змінитися наразі? Можна подивитися матеріали часів Другої світової війни, того ж Черчилля, Рузвельта відносини. І ми побачимо, як Сполучені Штати рівно так само в крапельних дозах допомагали Британії і розробляли сценарій, що робити у випадку хвилі міграції з Британського острова, у випадку захоплення Німеччиною їх, як допомагати вести бої на британському острові вже експедиційних сил Німеччини. І вони не планували вступати в на боці Британії воювати до моменту, поки не трапився Перл-Харбор, коли Японія нанесла удар по Сполучених Штатах. І тоді вони вступили в битву. І тоді вже і Ленд-ліз по-серйозному запрацював, і багато чого іншого. А до цього моменту, власне, ситуація, яку ми зараз маємо зі Сполученими Штатами, майже абсолютна калька того, що мала, наприклад, з точки зору підтримки від Сполучених Штатів Британія в найгарячішій першій фазі Другої світової війни, до того, поки ситуація не була переломлена. Тому і наразі тут логіка абсолютно та сама. І третій контур – це, власне, не ескалація, не провокування. Ми можемо бачити, як ця доктрина реалізовується і в інших куточках. Окей, Російська Федерація – ядерна держава, вона член постійної Ради Безпеки ООН з правом вєта. Україна не є країною НАТО, в нас немає високої інтенсивності торгівельних шляхів, пов'язаності інвестиційних, багато чого нема. Того, наприклад, що є в Червоному морі, Суецькій протоці і, власне, ті клубки інтересів, які стосуються зараз торгівлі там. А хусити єменські не мають ядерної зброї, місця в Радбезі ООН і інших плюшок, які має Російська Федерація. І тим не менше, Сполучені Штати сповідують абсолютно ту саму доктрину. Так само, як ми можемо побачити, як це реалізовується вже більше півстоліття з Ізраїлем і як вибудовуються їх відносини з Сполученими Штатами. Нам потрібно тут наслідувати до певної міри, не сліпо, а рефлексуючи досвід Ізраїлю, того, що в них Сполучені Штати є ключовим їх союзником для забезпечення безпеки. Але вони чудово розуміють, в чому можна спертися на Штати, а в чому не можна. І скільки разів в історії Ізраїлю Сполучені Штати вішалися на руки Ізраїлю, як тільки Ізраїль починав перемагати, і скільки разів в умовах, коли Ізраїль доходив до точки кризи для себе, кризової точки в перемогах ворогів, як Сполучені Штати пропонували різні мирні домовленості. Тобто все це той досвід світовий, який накопичений, який просто нам потрібно знати і не мати зайвих ілюзій. Тому Сполучені Штати наразі допомагають нам найбільше, ніж всі, але вони допомагають відповідно до власного розуміння того, що необхідно робити, а не до українського, яке є дороговказом для нашої влади і нашого суспільства, і є нашим завданням. Зрештою, любити і піклуватися про Україну більше, ніж ми, українці, точно в світі ніхто не має, не зацікавлений, не буде. Знаєте, тут дійсно воно так і є, і воно все таки виглядає. Або більше, от ви також згадували про історію. Це буде, мабуть, зараз банально звучати від мене, але історія дійсно циклічна. Просто шкода, що досі ми не всі уроки, які ми повинні були би пройти, і ті, хто зараз, зокрема, впливають на всю і економічну, і політичну, і, зокрема, військову ситуацію в світі, теж беруть до уваги і виносять якісь уроки взагалі з цієї історії. І про те, що от Сполучені Штати, як ви кажете, дбають там першочергово про власні інтереси. Ну, це ж не тільки про Сполучені Штати можна сказати. – Це
це і з країнами ЄС точно так само. Просто вони ближче до нас, і вони усвідомлюють, що якщо Україна не вистоїть, якщо Україна все ж таки не зможе дати гідну відсіч окупантам, росіянам, то тоді їм таки доведеться брати зброю до рук. І мені здається, це також є яскравим прикладом тієї допомоги, яку вони зараз нам намагаються дати. І вони також це усвідомлюють, і вони також дбають теж, як виходить, про свою безпеку і про свої інтереси. Ну, так було завжди і так є далі. І перед тим, як їм прийдеться взятися за зброю, вони отримують хвилю міграції з України на десятки мільйонів людей, яка обчислюється для них сумою більше, ніж трильйон євро видатків впродовж року першої такої хвилі міграції. І вони отримують посилення Російської Федерації силами української промисловості, того, що буде недобито, і всього іншого, у випадку, якщо Україна зазнає крах, не маючи достатньої підтримки для того, щоб вистояти. Європа розуміє, що всі негативні наслідки вони відчують для себе стократніше, ніж це буде відчуватися на американському континенті. Тому і бачимо, як Європа прокидається і бере на себе більшу лідерську позицію. Наразі найближчі півроку будуть кризовими, але вони вже йдуть не по сценарію для Росії. І Європа була зараз роздраконена Росією. Півроку випадання Сполучених Штатів ще більше додались до цієї рішучості в Європі. І Сполучені Штати, ми бачимо, зараз тренд змінився. І Байден, і Трамп не зацікавлені тепер в картинках поразки з українських фронтів. Вони будуть бити по їх рейтингу і першого, і другого. Відповідно, для Росії там, де вони очікували вікно можливостей, наразі буде пральна дошка, по якій їм прийдеться голим фейсом пройтися з повним набором всіх відповідних наслідків для цього. Це буде дуже складний період для нас найближчі місяці, але для Російської Федерації він вже є розрішним там, де вони очікували, що навпаки, це буде для них вікно можливостей. Так, погоджуюся з вами. Ну, давайте тоді, підсумовуючи, заспокоїмо Європейський Союз і країни ЄС і скажемо, що Україна вистоїть. Нехай там не опускають руки, тому що ну ми все ж таки боролися, боремося далі і ми вистоїмо. Нехай допомагають, нехай тоді роблять хоча б те, що можуть, не хочуть потім через, не знаю, кілька років чи місяців брати зброю до рук, то нехай просто дають її нам. Ну, а ми вже зупинимо рашистську нечисть і зробимо так, щоб вона більше нікому не заважала існувати, жити і взагалі просто поруч з цивілізованими країнами світу якось її не було. Нехай собі там живуть на болотах, як хочуть, а інших не трогають. Ми зараз все для цього робимо. Пане Олеже, дякую вам за якісну аналітику і за інформацію. Ну, а всім, хто дивиться та слухає 24-й канал, я нагадую, що Олег Саакян був щойно з нами на прямому зв'язку, політолог. І маю ще кілька хвилин я до завершення цієї насиченої інформаційної години. Тому я хочу пригадати зараз не менш важливе те, що відбувалося в Україні давно, але про це треба говорити, бо ми всі пам'ятаємо ці страшні події цього дня, але 1986 року. Сьогодні роковина аварії на Чорнобильській АЕС. Бо саме в ніч на 26 квітня 1986 року о 1-й годині ночі 23-й хвилині на 4-му енергоблоці Чорнобильської АЕС стався потужний хімічний вибух, який спричинив руйнування частини реакторного блоку і машинного залу. Внаслідок вибуху виникла пожежа, яка тоді перекинулася на дах 3-го енергоблока. Вогонь гасили до 5-ї години ранку. Проте у середині самого 4-го блоку його вдалося ліквідувати лише 10 травня, коли більша частина графіту згоріла. Після вибуху та пожежі утворилася радіоактивна хмара, яка накрила не лише територію України, а тоді і Білорусі, Росії, і, звісно, території багатьох європейських країн. Це і Швеція, Австрія, Норвегія, Німеччина, Фінляндія, Греція, Румунія, Словенія, Литва та Латвія. Знову країни ЄС стали під загрозою. Тоді за міжнародною шкалою ядерних подій цю аварію класифікували за найвищим – 7-м рівнем небезпеки. Після аварії 8,5 мільйонів людей було опромінено, 500 тисяч померли і майже 100 тисяч людей було евакуйовано. Це страшні цифри, за якими стоять зруйновані долі та втрачені життя. Але знову ж таки, росіяни все це заперечували. Від самого початку Москва та керівництво УРСР приховували факт аварії та наслідки екологічної катастрофи. Жахливі наслідки. І першою про підвищення рівня радіації повідомила Швеція. І лише 28 квітня в СРСР з'явилося перше офіційне повідомлення. Бо спочатку росіяни стверджували, що загинуло всього 2 людини, а Захід просто розносить чутки про тисячі жертв, щоб, мовляв, дискредитувати СРСР. Давайте подивимося на унікальні кадри, як це було, що розповідали тоді в новинах росіяни.
Некоторые агентства на Западе распространяют слухи о том, что якобы при аварии на АЭС погибли тысячи людей. Как уже сообщалось, фактически погибли два человека. Госпитализировано всего 197, из них 49 покинули госпиталь после обследования. Работа предприятий, колхозов, совхозов и учреждений идет нормально. Слово комментатору Александру Галкину. Сейчас мы вам покажем фотографию, сделанную одним из сотрудников Чернобыльской атомной электростанции спустя короткое время после аварии. Как вы можете сами убедиться, никаких гигантских, как пишут некоторые западные агентства, разрушений и пожаров нет. Как нет и тысяч погибших. Действительно, эвакуированы жители близлежащих поселков. Хотя уровень радиации и понизился за истекшие сутки, но в районе станции пока не достиг нормы. Напомню, что специализированные подразделения ведут очистку прилегающей местности от радиоактивного загрязнения, и что работа предприятий, колхозов, совхозов и учреждений в округе идет нормально. Авария произошла. Но раздувать ее размеры, как это делают некоторые буржуазные средства массовой информации, распространяя нелепые слухи, вряд ли уместно. В дальнейшем мы будем вас информировать о состоянии дел на Чернобыльской атомной станции, о ходе работ по ликвидации последствий аварии. Ви це чуєте? От вам це ніщо не нагадує? Росіяни – цинічні потвори, вони брехали тоді і брешуть зараз. Вони постійно спотворюють правду, і це все, що треба знати про росіян, про терористів, окупантів та вбивць. Ну, а в мене станом на цю мить все, але залишайтеся з 24-м каналом, адже я повернуся в студію буквально за кілька хвилин і продовжимо.